Мої вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Діалоги». Говорити ми будемо сьогодні про тему, яка є важливою, була і залишиться ще надовго. Тема любові, адже, власне, дуже часто можна почути, що всі біди сучасного світу від браку любові. Про це ми сьогодні поговоримо із Миколою Лучиком, єпископом, помічником Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви. Дякую, що прийняли наше запрошення, що запросили нас в гості до вас. Ісус говорить до своїх учнів. Правда, це ще було откровення Мойсеєві. Так, люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, всім твоїм розумінням, всією твою силою, і люби ближнього як себе самого. Так? Тобто, люби іншого, як себе самого. Як це любити іншого, нас... як себе ну, самого? І тут я, якби... Часто ми це не розуміємо, не розуміємо, абсолютно. Ми цього не розуміємо. Як можна любити іншого, хто нас, можливо, кривдить? Так? Добре, коли нас люблять, ми теж тих людей любимо. Так? Але як любити ті, які нас не люблять? Як це підставляти праву-ліву щоку? І коли ми її маємо підставляти? І чи треба її підставляти? Так, і так. Як це і любити тут... ближнього? Так. Так, і тут я якби знову... Як це робити? Це неможливо навчитися, якщо немає вчителя. Тобто, якщо немає живого вчителя або немає вчителя, з яким ти в тісних контактах. Якщо ти в контакті, в близьких, тісних контактах з Ісусом, як з твоїм вчителем, ти відкриватимеш це, як це, по-перше, любити самого себе, а по-друге, як любити іншого, як самого себе, а по-третє, як любити ворогів. Тому що одним з найбільш таких неймовірних, фантастичних, недосяжних для людини рівнів любові, високої планки, яку задав Ісус, це любов до ворогів. В жодній духовній дорозі такої високої планки, тобто такої глибини любові до ворогів, як це показав Ісус, немає. Так? Якщо немає цього взірця, то людина вибирає закритися, махнути на людину, відійти, або скривдити, або помститися. От, наприклад, такий відрух у нас, примітивний відрух у нас в тому, що якщо хтось мені зробив зло, злом вернути за зло. Так? І він так сильно розвинувся в старі часи, що закон око за око і зуб за зуб – це вже був високий рівень обмеження людини. Бо раніше як було? Тобто, скажімо, ти мені вибив зуб, і я тобі відрізав голову. Або ти когось скривдив у моїй родині, я вирізав цілу твою родину. Або ти скривдив одну нашу родину, ми вирізали ціле твоє село. І обмеження, наприклад, око за око і зуб за зуб, це вже був певний такий розвиток людини, щоб вона принаймні не наносила людину у своїй гніві і ярості більше шкоди, ніж це було нанесено їй. А потім уже, коли Бог стає людиною, Він своїм прикладом підвищує планку, так? Показуючи, що можна бути прямим з ворогом, можна його уникати, бо дуже часто Ісус говорить або прямо з Пилатом, в тебе би не було влади, якби тобі не була дана ця влада, якби мій отець хотів сюди прислати легіон ангелів, то ти би не мав наді мною влади, так? Або його приводять до короля Ірода, і Ірод йому задає питання, а Ісус просто стоїть і мовчить, бо розуміє, що ну, тут вже нема з ким говорити, так? Тобто діалогу жодного не буде. Одночасно він його любить. Парадокс заключається в тому, що любов – це усвідомлення теж того, що людина, яка робить зло, вона є тепер в неволі зла. Тут є теж такий дуже важливий момент, що говорить апостол Павло, що ми не боремося з тілом і з кров'ю, а ми боремося з невидимими силами, тобто з демонами, правда, за якими стоїть це сила ненависті, щоб погубити все, що добре в цьому світі. Так?
І коли я, скажімо, це бачу, я розвиваюсь в цьому всьому, я розумію, що ця людина, яка тепер робить зло, вона не повстримається, але я її ненавижу і не проклинаю, тому що я розумію, що вона сама попала в неволю під вплив небожих сил. І тому, коли Ісус на хресті його розпинають, він молиться за тих, хто його розпинає, хто його скривдив, говорить: «Боже, прости їм, бо не знають, що чинять», якби заступається. І тепер дивіться, якщо йдеться в любові до ворогів, кожна людина, яка нас кривдить, коли я розумію, як працює невидимий світ, я розумію, що людина попала в неволю ворога, в неволю диявола. Недавно розмовляв з одним священнослужителем, який так поділився зі мною своїм переживанням, що в 2014 році, коли почалась в Україні війна, він був за границею і дуже хотів бути тут, навіть був готовий піти на передову, щоб там підтримувати наших військових. І мав собі дуже багато злості і ненависті до агресорів, які перейшли межу певну і почалась якби ця певного роду загарбницька так війна, де люди помирали. І в нього була певна людина, до якої він мав ненависть, яку він ставив відповідальною за те, що відбувається. Але в певному моменті він отримав таке світло, що навіть ця людина, яку він чинить відповідальним за те зло, яке відбувається, правда, бо ми завжди когось чинимо відповідальним. Ми до кінця не знаємо, чи то ця людина, чи інша людина, але розуміємо, що хтось там за цим криється, хтось прийняв таке рішення, щоб забирати, нищити, грабувати, кривдити. І відрух відбувається такий, що хочеться, щоб ця людина зникла. Так, що і навіть хочеться її вбити там. І цей відрух людини появляється. Натомість людина, яка має глибший зв'язок з Богом, Бог їй говорить, якби люби цю бідну людину, просячи для нього благодать навернення. І він говорить, він починав молитися молитву за цю людину, на яку він скерував свою ненависть, щоб Бог його навернув. І це любов ворога. Тобто любити ворога може тільки людина, яка має глибше розуміння, як працює світ. Тому що коли людина на примітивному рівні, її скривдили, вона закривається і тримає в серці ненависть. Любов ворога, вона пов'язана з тим, що я розумію, що ця людина сама попала в неволю ворожих сил. І це може зрозуміти тільки людина, яка досягла певного духовного рівня, розуміючи, як працює світ. Людина, яка цього ще не досягла, їй можна про це говорити, що ти зрозумієш, що ця людина, яка тебе скривдила, вона стала інструментом ворожих сил, яким піддалась. І якщо ти ненавидитимеш цю людину, ти сам попадеш в цю саму під вплив цих самих ворожих сил. Тому що непробачення на непробачення, ненависть на ненависть, вона накладується і тоді якби розповсюджується це зло. Натомість до вашого запитання, як любити себе? Я не можу любити себе, поки я не досвідчу, що мене люблять. Тобто... Звідки ми можемо знати, що нас люблять? Так. Зрозуміло, мати, дитина, зв'язок очевидний, так? Да. Це найперше, що спадає на думку, тому що... Це база. Так. Це база. Так, людина собі будує модель свого життя, потім модель поведінки. Так, це база. Так. Натомість, коли в нас, наприклад, ми виростаємо, ми починаємо шукати, чим є цього місця, де мене будуть безумовно любити. І ми можемо це знайти в тих стосунках, де людина має стосунок з Богом. От допустимо, я в певному моменті прийшов, коли мені було 19 років, прийшов до храму, до
до костелу, правда, де зустрівся зі священником. І для мене досвід зустрічі з цим священником вже був вищим рівнем люблячого стосунку, ніж я мав до того моменту. Тобто я досвідчив зустрічі з тим священником щось більше, ніж мав до того часу. Він мені посвятив, отець Корнел Дієш, і він мені посвятив кілька місяців, готовлячи мене до першої сповіді. Я прийшов до нього десь в квітні 93-му, а він в серпні, 20 серпня, посповідав мене. Ми з ним зустрічалися раз на тиждень, раз на два тижні, і він мене завжди під час цієї години, коли ми з ним спілкувалися, він мене вислуховував, і я завжди в розмові з ним відчував оцей поток якоїсь любові, яку я раніше не знав. Він мені говорив про Ісуса, я йому говорив про своє життя. Я не пам'ятаю, що він говорив, але я пам'ятаю цей стосунок. Якщо можна, мушу вас запитати для широкого загалу, для глядачів, якою ви людиною були доти? Так, ви були молодим хлопцем, юнаком, так, це 90-ті роки. Ну, тобто, наскільки кардинально ваше життя змінилося в цей момент, в 19 років? Ну, знаєте, я шукав, постійно шукав чогось кращого, я шукав Бога. Натомість 91-й, 2-й, 3-й я не знаходив якогось виходу, якогось добра. Чим далі, тим більше я погружався в невідоме. У нас розвалилося в тому часі, ну майже все. Ну що, в основному в тому часі це купляли і продавали. Пам'ятаєте, стадіон Мукачево, і майже все життя концентрувалося там, в якомусь сенсі. Якісь навчання, якісь учоби молодих людей, я не пам'ятаю, щоб хтось кудись йшов. Там в основному, ну, тато, мама, знайомства, заводи, якісь такі перспективи. Ну, я десь був на межі. Ну, а друга сторона – це були ті молоді хлопці, які десь в групіровках збиралися, проводили час в якихось субкультурах, поняттях, спортах і так далі. Ну, я був в якомусь такому між одним і другим. Тобто мені дорога, яку там, не знаю, жили мої батьки і пострадянське суспільство, воно мені не відповідало. Натомість друга частина, яка мені була десь поряд біля мене, ну, це була пряма дорога цвинтар, в'язниця або дурдом, або ще щось. Ось і в такому моменті, якби коли я шукав десь внутрі з якимось криком внутрішнім, що куди мені податися, мені попала в руки книжечка, де я почав читати про як людина, коли живе з Ісусом, і хто такий взагалі Ісус, і я прозрів. Тому жива зустріч, якби з Ісусом, вона стала такою. Ну, поворотним моментом в моєму житті. Ну і, власне, ви почали розповідати про, скажімо так, ваше навернення, так? Що ви досвідчили силу любові. Знаєте, що хочу вас, не можу просто не запитати. Ви говорите про такий вищий рівень, так? Дуже часто, на превеликий жаль, до нас звертаються люди насправді зранені, так? Це можуть бути матері вбитих дітей. Це можуть бути дружини воїнів загиблих в АТО. Це можуть бути яких, люди, яких обікрали, яких різні речі бувають. На жаль, світ не ідеальний. І десь, ну, я читала такий вислів, що пекло – це є, власне, відсутність любові. Так. Як бути, як цим людям порозуміти? Їм треба духовну підтримку, духовні розмови. Як їм не втопитися в своєму горі, не закритися, тому що одне зранення, воно йде інше і інше, і інше. Ну, бачите, ми з вами будуємо світ, який буде або більш люблячим, або менш люблячим. Так? Всі структури волонтерські, всі терапевтичні, консультативні центри, вони накеровані на те, щоб любити. Тобто ми з вами або розвиватимемо суспільство, яке буде усвідомлювати собі, що значить любов і взаємодопомога, і тоді ці люди матимуть куди звертатися. Наприклад, чесно вам скажу, що дивлячись з точки зору теж єпископа,
на ті ресурси, які ми маємо на сьогодні, вони в нас маленькі. Незалежно від того, що багато років ми стараємось розвити нашу священницьку діяльність, християнську діяльність, і ми багато чого вже зробили в нашій країні, але постійно є таке враження, що ми десь на початках. Так? І чи ми вибудуємо структуру любові чи ні, це залежить від кожного з нас на кожному рівні. Так? І цього не можна очікувати, не знаю, від якоїсь однієї людини або від якоїсь групки людей, що це хтось розробить за нас. Самі мусимо робити все за себе. Значить, я не люблю слово «мусимо». Ми робимо вибір, що ми творимо з вами. Так? Ми робимо вибір. Але цей вибір властиво можливий тоді, коли ми починаємо розуміти, чим є любов. Дивіться, повернувшись до зустрічі з Ісусом, чоловік, який, допустимо, зустрів би таку фразу: «Люби свою жінку, як я полюбив церкву». Ну, то мене би мав, не знаю, ця фраза, якщо я християнин, мала би мене просто зачепити. Як це, Ісус, я можу любити свою жінку, як ти полюбив церкву? Як це можливо? Як це можливо? Тобто запитання до Ісуса, як це можливо любити мою жінку, як ти полюбив мене? Або як це можливо любити інших, як ти мене полюбив? Так, одне з запитань, яке я чітко Ісусові задаю: Ісусе, як ти мене любиш? Ну, дивіться, він говорить: нову заповідь вам даю, любіть один одного, як я вас полюбив. Найчастіше людина думає: о, я маю так любити людей, як Ісус любив. І до чого людина ходить? Це неможливо. Ісус може, я не можу. Але це знову одне дуже глибоке непорозуміння. Ісус говорить: любіть інших, як я вас полюбив. Тоді я маю задати запитання: Ісус, як ти мене полюбив? Дитина, ми просимо дитину, щоб вона показала: покажи, як любиш тата, покажи, як любиш маму. Але дитина від самого зачаття має в собі знак запитання: як ти мене любиш, мамо? Як ти мене любиш, тату? І кожне наше рішення є відповіддю на це «як» до дитини. Ось як я тебе люблю. Ось як я тебе, сину, люблю, я не буду бухати. Ось як я тебе люблю, мою доця, я коли на маму трошки підніму голос, я маму перепрошу. А у нас такого дуже рідко буває. Взагалі я в шоці буваю, наприклад, які грубі люди в спілкуванні, в розмовах з собою. Ми, чесно кажучи, дуже, з однієї сторони, далеко від того, щоб досвідчувати і розуміти, що таке любов. Але її неможливо, скажімо так, не знаю, знайти швидкий курс любові. От розкажу вам теж із свого досвіду, що коли я почав задаватися цим запитанням, правда, я зустрів цього священника, в якому я відчув, що це вищий рівень любові до мене, ніж був дотепер. І я почав брати цю любов, так? Я вступив в орден, і орден – це несамовите середовище, де досвід стосунків, пошани тебе, рахуванняся з тобою, вразливість до тебе, ненасильні стосунки, шанування твоєї свободи, товаришування тобі в розвитку твоїх талантів – це несамовите місце для того, щоб досвідчувати любові, розвиватися в любові. І там теж вибираєш собі наставника, товаришуючого тобі, як я це теж чинив, щоб цю любов приймати, а коли приймав цю любов, я її передавав. Розумієте? Любов – це щось, в чому потрібно бути. Якщо людина не живе в середовищі любові, вона не буде змінюватися. Для того, щоб змінюватися, потрібне середовище. Наприклад, наші військові, які повертаються, правда, з посттравматичним стресовим розладом, можливо, вони до того і не дуже були в середовищі любові.
і мають посттравматичний стресовий розлад, то для того, щоб в них це змінилося, їм потрібна, наприклад, реабілітація. Реабілітація фізична, реабілітація психічна і реабілітація духовна, можливо, бути. Реабілітація пов'язана з середовищем. Тобто реабілітація – це люди, які тебе люблять. Тому реабілітаційні центри, вони пов'язані зі стосунком. І тоді є надія, якщо будуть такі реабілітаційні центри, що людина досвідчуватиме цю любов, лікуватиметься в цій любові, і коли вона вилікується, вона буде передавати. Натомість, якщо людина не попала в реабілітаційний центр, не вклала зусиль, вона зранена. Війна – це завжди брак любові, це завжди насилля. Да, там можна досвідчити товаришування між собою, можна досвідчити вірність, але все рівно там атмосфера захисту і нападу, тобто там бракує підставових потреб безпеки людини, і не раз там буває теж нешанування твоєї гідності, особливо якщо людина попадає в полон і не дуже сильно досвідчує якби приниження, так? Потім з тим собі потрібно дати якось ради. Якщо людина не попадає на реабілітацію, не зустрінеться з людиною, яка допоможе їй пережити, пробачити і досвідчити любов, така людина, що може глушити свою біль через алкоголізацію, правда? Або дуже швидко померти через те, що вона не справляється з цією біллю. Це може бути випадковий, ніби нещасний випадок, але це може статися тому, бо вона не мала змоги або не зробила певні дії, щоб вийти з цього досвіду болі, зустріти люблячих їх людей. Тобто любов неможлива без стосунку, без любові. І тоді, якби, коли от я війшов в середовище, де люди жили цією любов'ю набагато більше, ніж в тих середовищах, де я був, я якби досвідчив і зрозумів, що я на відповідному місці. Так? І потім, якби завдання священнослужителя, християнина, який це усвідомлює і досвідчує, і переживає, далі творити стосунки, де є цей момент шанування любові і вчити, але не словами. Якби любов – це не слова, любов – це дії. Що скажете на сам кінець Закарпаттям, глядачам нашим, аби підвести риску під цією темою? Звичайно, що осягнути це все неможливо за такий короткий проміжок часу, але можливо якісь кілька основних тез. Щоб шукали людей і не боялися змінювати середовище, шукали людей, де є ця любов, тобто де вони досвідчують любов, щоб її шукали, так як я в своєму житті шукав. І якщо вони знайдуть, допустимо, це може статися так, як і зі мною, що прийдуть на якесь богослужіння чи до якогось священника, чи може бути психотерапевта, де вони досвідчать щось, що можуть сказати, що це набагато ближче до любові, щоб йшли за нею. А другий момент – це, щоб почитали Євангеліє, послухали Ісуса і подивилися на Нього як на взір любові, як на взірець ідеальної любові. В підсумку нашим глядачам, що можемо сказати, шукайте справжнього. Це була програма «Діалоги» із програми Микола Лучук, єпископ-помічник Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви.